О, пішло відео. Так що, Павел, щастя зроблю, вітаю з святом кози. Так що, зроблю наступного року. Дякую, дякую. Привіт, привіт всім нашим козівчанам, так чи ні? Так. Вітаємо, о, Володимир. Так. Ми козівчани і гордимося тим, що ми козові. І перший фестиваль ми вітаємо і всіх запрошуємо на наступні, так чи ні? Вітаємо всіх. Щасливо. Все добре. Добре, дякую. Можете побажати передати комусь привіт або побажати всім друзям? Привіт. Та хочу передати своїм друзям і однокласникам привіт. Шкода, що їх зараз немає тут. Давай руку, дай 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 руку, дай
Капуста. А де капуста?